Що ж, і далі говоримо про Нагірний Карабах. І до нас уже долучилася представниця в Україні Бакинського міжнародного центру мультикультуралізму Марина Гончарук. Марина, вітаємо вас. Доброго дня. Що ж, одразу хотілося б, аби українці, аби ми з Катею розібралися загалом у такій історичній складовій. У чому причина конфлікту? Коли це все почалося і взагалі через що? Ну, я почала би з того, що конфлікт почався наприкінці 1980-х років, коли був розпад Радянського Союзу. І мені здається, що насправді там не скільки історичних якихось складностей, скільки ось завжди в будь-якому конфлікті треба виходити з міжнародного права. І згідно міжнародного права є країна-агресор і є країна, територію якої захопили. На сьогоднішній день територія Нагірного Карабаху і семи прилеглих регіонів, вона згідно міжнародного права є територією Азербайджану, яка окупована Вірменією. І є 4 резолюції Ради безпеки ООН про те, що мають бути виведені війська Вірменії з цієї території і бути повернуті Азербайджану. На жаль, ситуація, мені здається, в чомусь схожа з Україною, тому що у них також є мінська група для переговорів, у них також є міжнародні спостерігачі, які нібито ось уже 30 років розвивається переговорний процес, який, на жаль, ні до чого не призводить. А сьогодні увага світової спільноти прикута до цього конфлікту, тому що це дуже впливає на безпеку у всьому регіоні, по-перше. По-друге, це важливий прецедент для того, щоб розуміти, як можуть розвиватися аналогічні конфлікти в Грузії, Молдові та Україні, тому що сценарій приблизно один і той же. І хоча говорять, що нібито конфлікти такі не можуть бути вирішені силовим способом, а лише шляхом мирних переговорів, але якщо говорити про Азербайджан і Вірменію, і конфлікт на Нагірному Карабасі, то переговори йдуть уже близько 30 років і ні до чого вони не привели. Ситуація така, що всередині літа були загострення в Тавузькому районі, і це навіть не стосувалося саме проголошеної республіки, а було близько Тавузького району, між територіями, де є міжнародно визнаний кордон. І, на жаль, Тавузький район, де проходять винятково важливі нафто- та газопроводи Азербайджану, там були обстріли, і це, знову ж таки, повернуло до питання безпеки у регіоні, тому що ці нафто- та газопроводи є важливими для країн у всьому регіоні. І після цього загострення, на жаль, світова спільнота, знову ж таки, дуже слабко відреагувала. І мені здається, як мала б відреагувати світова спільнота? А я думаю, що взагалі, якщо повертаючись до початку конфлікту на Нагірно-Карабаську у 1980-х, то мали би бути санкції і мали би бути такі якісь жорсткі міри, які б вимушували країну-агресора покидати окуповану територію. І я думаю, що якби тоді була жорстка реакція, не було б того сценарію в Грузії, Молдові, Україні, тому що прецедент, коли країна-агресор захоплює іншу територію, і її це нічого немає, ніяких санкцій з боку світової спільноти, це дає можливості і шанси для інших країн, потенційних агресорів, здійснювати такий же сценарій, тому що вони знають, що санкції можна обійти, можуть вони не бути, на жаль. І якщо говорити про загострення уже в Тавузькому районі в середині цього літа, то, на жаль, можливо, в силу того, що багато складних процесів у світі відбувається, але належної реакції зі світової спільноти не було, і відповідно 27 вересня знову відбулися загострення уже по лінії розмежування між самопроголошеною невизнаною республікою і територією Азербайджану. І, відповідно, Азербайджан уже не мав виходу, вони мають захищати території підконтрольні, тому що обстрілюється мирне населення, обстрілюються військові позиції азербайджанські і так далі. Вони вже почали відстрілюватися і почали контрнаступ для того, щоб в кінці кінців провернути безпеку у регіон. Чиї позиції сильніше зараз, Азербайджану чи Вірменії? Безумовно, Азербайджану, тому що навіть якщо ми відкриємо карту, то ми подивимося, що Вірменія, вона набагато менша. Вірменія – це 2 мільйони людей, Азербайджан – це 10. Вірменія –
це країна, яка стільки років нарощувала свої можливості, потужності, відпрацьовувала можливості своєї армії, і на сьогоднішній день успішно азербайджанська армія починає відвоювати свої території, повертати під контроль і міста, і села, і містечка. І у своїх заявах Ільхам Алієв, президент Азербайджану, заявив про те, що Азербайджан налаштований на те, щоб повернути під свій контроль території, які згідно міжнародного права належать йому. Це територія Нагірного Карабаху та семи прилеглих регіонів. Азербайджан ніколи не претендував на якісь інші території інших країн. Він хоче повернути те, що належить згідно міжнародного права. І, на жаль, військовий сценарій, він зумовлений ще й тим, що міжнародна спільнота абсолютно не реагує на цей конфлікт. Вони заморозили його на 30 років, і 30 років люди чекають повернутися у свої домівки. І я думаю, що нам потрібно спостерігати українцям за цим конфліктом, розуміти, як він розвивається, тому що, зрозуміло, Україна, ми не хотіли би, щоб у нас теж на десятиліття була заморожена ситуація. Це дуже складно, коли десятиліттями чекають, не зрозуміло чого, а країни, які, наприклад, є учасниками Мінської групи, говорять, що давайте чекати, а чого чекати 30 років чи скільки? Потрібно рухатися. Ви вже згадали, що постійно порівнюють все одно зараз цей конфлікт уже із Донбасом, тепер особливо після цього загострення. Однак там є ще етнічна складова, наскільки я розумію, саме якщо ми говоримо про Нагірний Карабах, у чому там є певні от свої особливості і чому це могло також посприяти такому от затягненню цього процесу? Мені здається, що це все ж таки, знаєте, будь-який військовий конфлікт супроводжується певною інформаційними супроводами. Інформаційна війна, так само. Так, і навіть 1980-х також частково була ця інформаційна війна, і мені здається, що все ж таки це маніпуляція з боку Вірменії, що є етнічна складова. Ну, зрозуміло, що вірмени і азербайджани, вони різняться. Це різні народи, це різні релігії, різні культури. Але Азербайджан – це мультикультурна країна, де проживає близько 100 національностей, де є представники різних релігій, різних конфесій, вони всі живуть у мирі. Більше того, нещодавно Ільхам Алієв, він давав інтерв'ю турецькому телеканалу, де він заявив, що після деокупації територій там можуть жити вірмени, які жили там раніше, вони визнають їх своїми громадянами. І тобто, якщо Вірменія звільнить окуповані території, то можна сидіти за стіл переговорів. Я думаю, що як такого етнічного конфлікту немає, є конфлікт і бажання Вірменії захопити території іншої країни під надуманим приводом. Тому що, як ми знаємо, коли мова йшла про подібні сценарії на постсадянському просторі, теж говорили, що там етнічний конфлікт, що потрібно когось захистити. Це все маніпуляції, більше приводи, тому що причина одна – це збільшення території за рахунок захоплення території іншої країни. І зрозуміло, що чому зацікавлена країна, тому що це і певні, там, якщо говорити про Вірменію, то контроль над самопроголошеною Нагірно-Карабахською республікою – це неконтрольовані фінансові потоки, як ми розуміємо. І якщо говорити про так звані ДНР-ЛНР, ми ж також розуміємо, що ті групування, які контролюють цю територію, вони найбільше зацікавлені в тому, щоб зберігати статус-кво. А чи визнав хтось у світі Нагірний Карабах, ви кажете, самопроголошено? Ні, ніхто. Ні Вірменія, взагалі ніхто не визнав цю територію якоюсь одиницею. Це самопроголошена республіка. І мені, знаєте, дуже жаль, що подібні самопроголошені території з кожним днем перебування під окупацією, вони деградують і з точки зору економіки, з точки зору соціального, економічного, з точки зору взагалі прав людей, тому що навіть, от уявіть людину, у якої є паспорт самопроголошеної республіки, навіть квиток не зможе купити на якийсь транспорт. Ці люди, вони певною мірою ізольовані від того світу, де розповсюджується міжнародне право. А паспорти там роздаються? Ну, так, і мені жаль, що людей тримають, знаєте, у стані такої інформаційної війни, пропаганди, що ось турки погані, азербайджанці погані. І ось ця атмосфера ненависті, вона інколи, знаєте, вводить в оману людей, їм треба розривати це коло інформаційної якоїсь блокади. А як розривати його? З точки зору дипломатії, це має бути санкції, це має бути що?
Я думаю, що в першу чергу це активна реакція світової спільноти, тому що, відверто кажучи, ніякої реакції від світової спільноти не потрібно, її не було. Фактично, Азербайджану 30 років говорили, що давайте будемо вести перемовини. Ось вони 30 років ведуться, вони ні до чого не приводять. Статус-кво зберігається. І при тому, хоча в 94-му році було підписано режим припинення вогню, але який це режим припинення вогню, якщо там постійно відбуваються якісь обстріли азербайджанських позицій, і час від часу також є загиблі, і розуміємо, що люди також живуть у стані відсутності безпеки, якщо мова йде про території, які приближені до самопроголошеної республіки. Я думаю, що якщо відбудеться такий прецедент звільнення окупованих територій, це вже буде важливий сигнал і для інших країн, які постраждали від окупації, від сепаратизму, що так, є такий шлях, і можна їм спробувати йти, звільняти свої території і повертати безпеку у регіон. Це дуже важливо. Шляхи інтеграції населення, які проживають на цих невизнаних, у цих невизнаних республіках, як загалом інтегрувати людей в суспільство, да, назад, як ви кажете, повертати їх до реальності, якщо з усіх сторін йде інформаційна атака, з усіх сторін розказують не про те, скажімо так, що мають говорити, щоб люди інтегрувалися. Тоді які шляхи є? Взагалі, Азербайджан навіть раніше виступав з ініціативою проведення різних платформ для комунікації між людьми і вірменами, і азербайджанцями, щоб розповісти вірменам, що в Азербайджані не все так, як розповідає пропаганда, що тут є такі ж люди, які всього-навсього хочуть відновити право і безпеку у регіоні. Я, наскільки знаю, то навіть запрошували вірмен в Азербайджан, щоб вони подивилися, що тут спокійно, тут, знаєте, як інколи розповідають, що в Україні тут бендерівці, все страшно, то коли людина приїжджає, вона бачить, що немає ніяких бендерівців, все спокійно і нормально. І так само вірмен запрошують в Азербайджан, щоб вони подивилися, що тут спокійно, тут все добре, тут миролюбиві, толерантні люди. І я думаю, що в Азербайджану є великий досвід у проведенні різних площадок для комунікації, тому що Азербайджан є площадкою для різних проєктів, і я думаю, що Азербайджан справиться з задачею комунікації з населенням. Ну, в першу чергу, звичайно, Азербайджан захоче повернути на території, які раніше були окуповані, близько мільйона біженців. Це величезна кількість людей. І вони всі хочуть повернутися додому. Я вважаю, що в азербайджанців взагалі є більшою мірою прив'язаність до свого місця проживання. І навіть зараз, коли я пам'ятаю, коли я перше спілкувалася з азербайджанцями, я пам'ятаю, що вони ось зі мною на очах говорили, що вони там 20-30 років не можуть відвідувати могилу там бабусі чи дідуся. Для них це дуже важливо відчувати зв'язок зі своєю батьківщиною. І я думаю, що в першу чергу це буде повернення біженців в ті регіони, звідки вони мали тікати. А по-друге, я думаю, що Азербайджан справиться з задачею комунікації з населенням. Звичайно, їм треба розповідати об'єктивну інформацію. І я думаю, що цей досвід буде важливим і цікавим для інших країн, яким також треба розвивати діалог буде з тим населенням, яке жило в умовах окупації і дезінформації. Але це ж справа поколінь. На це треба покоління, як ви вважаєте? Особливо зараз, після 30 років. Так. Я розумію, що це буде багато часу зиме, але краще вже працювати і поетапно змінювати ситуацію, ніж знову чекати знову 30 років, коли міжнародна спільнота знову висловить якесь там своє занепокоєння. Тому що фактично, на жаль, я думаю, що сьогоднішні події відбуваються в першу чергу тому, що міжнародна спільнота не виконала своїх зобов'язань по вирішенню і впливу на цей конфлікт, впливу на Вірменію як агресора, щоб вона звільнила окуповані території і так далі. Я наголошую на тому, що Азербайджан, він не претендує на якісь інші території, лише на ті, які належать йому в рамках міжнародно визнаних кордонів. І важливо, що Україна, вона, як і більшість країн у світі, вони підтримують позицію Азербайджану. І я думаю, що все ж таки ми дочекаємося, коли буде прецедент звільнення окупованих територій на пострадянському просторі, і це буде таким сигналом для інших країн, що є інший шлях, не тільки там чекати десятиліття
чогось, але є шлях якихось кроків поступових, і я розумію, що вони, можливо, болючі, але вони необхідні для того, щоб повернути безпеку в цілий регіон. Тому що люди живуть в страху, люди живуть в очікуванні того, що можуть бути знову якісь обстріли. Ще одне важливе питання. У цьому конфлікті задіяні не лише дві сторони, є більше гравців. Так, Туреччина підтримує Азербайджан, Росія нібито так союзниця Вірменії. Наскільки зараз впливають ці сторони або, можливо, якісь інші країни на сам конфлікт? І загалом, що можете прокоментувати з приводу гравців у цьому конфлікті? Якщо говорити про Туреччину, то вона більше підтримує в політичному плані, тому що для них Азербайджан – це дуже братська країна, і етнічно, і культурно вони дуже споріднені, вони дуже схожі ці народи, вважаються братськими. І, звичайно, що Туреччина, вона висловлює підтримку Азербайджану, і я думаю, що вона, як і багато країн, зацікавлена в тому, щоб повернути безпеку у регіон, тому що там проходять дуже важливі, навіть якщо говорити про ту вузький район, де було загострення, там важливі трубопроводи, які з точки зору енергетики важливі для всього регіону. Але Туреччина не приймає участь з військової точки зору. Вони в першу чергу зараз висловлюють політичну підтримку і готовність там у випадку чого підтримувати Азербайджан і надалі. Якщо говорити про присутність Росії в регіоні, то на території Вірменії в рамках міжнародних кордонів в місті Гюмрі знаходиться російська воєнна база. І також Вірменія є членом ОДКБ. І, відповідно, якщо буде військові дії між незалежною країною Вірменія та іншими, то як в випадку війни Вірменія може звернутися до ОДКБ і залучити Росію на своєму боці в регіон. Тому, саме тому Вірменія провокує Азербайджан саме з територій, які є, в яких вона визнана з міжнародної точки зору. Наприклад, з Вірменії держави ведуться бойові дії, якісь бойові обстріли території Азербайджану, і, відповідно, провокуючи відповідь, вона може там хоче спровокувати війну і залучити Росію, але я думаю, що їй цього не вдасться, тому що всі розуміють, що є багато причин, через які Вірменія зацікавлена в ескалації конфлікту. Це в тому числі і політична, економічна криза в країні. І, на жаль, декілька місяців тому міністр оборони, здається, Вірменії заявив, якусь дивну заяву зробив про те, що необхідна нова війна з нової території, і це якісь доволі дивні і агресивні настрої. І я так розумію, що керівництво Вірменії, можливо, хоче підняти рейтинги політичні в країні чи відволікти від певних проблем, в тому числі Вірменія не змогла справитися з пандемією, в них була складна ситуація. І, на жаль, всі ці процеси, вони викликають занепокоєння не тільки в Азербайджану, а всього регіону. Тому я думаю, що якоїсь активної підтримки Вірменія не отримує, тому що це занадто агресивні дії, які викликають занепокоєння в багатьох і багатьох країн. Давайте з вами от зараз так наостанок, скажімо, підсумуємо і подивимось на цифри, скільки зараз вже жертв є цього конфлікту. От від моменту ескалації, скажімо, від 27-го, дуже різні цифри з'являються. Азербайджан говорить одне, Вірменія спростовує. От яким цифрам можна вірити і кількість жертв як можна оцінити? З якого боку? Я, чесно кажучи, сказати, що всі цифри на пам'ять не пам'ятаю, але я скажу, що є десятки загиблих серед мирного населення. І, на жаль, нещодавно були обстріляні міста Азербайджану, які не мають відношення до самопроголошеної республіки. Це місто Генджа, це місто Мінгечеур. Я вам скажу, що в місті Мінгечеур знаходиться дуже важливий об'єкт з точки зору техногенної безпеки. Це водосховище величезне, і Вірменія погрожує, що може там порушити безпеку в регіоні, вплинувши на це водосховище. Це дуже тривожні заяви і дуже тривожні обстріли. От сьогодні, коли я до вас їхала на ефір, побачила в новинах, що
обстріляли нафтопровід Баку, Тбілісі, Джейхан. Я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю точно, тому що постійно обстріл відбувається важливих з точки зору техногенної безпеки в регіоні об'єктів. І якщо говорити про жертви серед військових, то серед вірменських військових їх більше цих жертв, тому що на оснащенні в Азербайджані сучасна бойова техніка, використання дронів і так далі, використання сучасного озброєння. Тому Азербайджан, я думаю, що він дуже підготовлений до бойових дій, тому що вони націлені на повернення своїх територій. Я думаю, що сьогодні для них такий важливий історичний момент – це повернення своїх територій під контроль. Нам уже потрібно завершувати наш ефір, однак таке питання і просто коротка відповідь, так чи ні. Як ви гадаєте, чи можна вирішити цей конфлікт незбройними методами? На жаль, враховуючи абсолютну абстрагованість міжнародної спільноти, на жаль, на сьогодні 30 років показали, що ні, на жаль, воно зайшло все в тупік.